Sweet. Nice seeing you. Hello, nice to see you again. Thank you very much. Радий вітати таку поважну представницьку делегацію в Україні. Між нашими країнами сформувались дуже надійні дружні зв'язки. І ми дуже цінуємо ту допомогу, ту підтримку, яку надають ваші країни Україні. Ми це відчували під час Революції Гідності на Майдані. І ми це відчуваємо і зараз, коли розпочалась агресія Російської Федерації проти нашої держави. Український народ дуже цінує ту допомогу і підтримку, яку надають всі ваші країни.